ви казали, ми говорили. Тому що не можна казати такі речі, яка б людина, я розумію, от мені теж там людина матюкається, буває. Треба вести, так, да, треба вести, буде нормальна людина. Людину поважають за її дії, за її слова. Тому треба утримуватись і треба. Я хочу вибачитись як керівник фракції перед вами, як представником засобів масової інформації, що депутат таке сказав. Я думаю, що це дуже емоційно, і ми попросимо, щоб і він вибачився. Я від цього. Так що, це позиція. Так, це моя позиція.